Мелітопольський район увійшов до переліку територій області, де не створено жодної об'єднаної спроможної територіальної громади. Про це сьогодні повідомила регіональний консультант з бюджетних питань Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України Олександра Оляніна на черговому навчанні сільських голів. Це Васильівський район, це Мелітопольський район, Михайлівський район, Новониколаївський район і, по-моєму, ще район. Вольняцкий район, который нет, вообще ни одна громада не создана. По всем акимам, которые не объединились вообще, идет еще пока тоже дебаты, в каком формате объединяться. Зважаючи на таку статистику, вкотре районні та сільські очільники обговорили переваги та недоліки процесу об'єднання територій. Так, директор Запорізького регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Бірюков зазначив, що перешкод на шляху цього процесу чимало. Несвоєвременні вибори, які були проведені в 2015 році, які затормозили цю всю роботу, це перше. Второе, что на территориях, многих территориях есть разночтение в подходах между районным руководством и руководителями территориальных громад. Ну и не будем греха таить, что не все поддерживают эту реформу по разным причинам, объективным, субъективным. Значит, следующий вопрос, который также влияет отрицательно на эти процессы, это, безусловно, непринятие ряда законодательных актов, которых мы давно ожидаем. Прежде всего, это изменения в Конституции в плане децентрализации власти, для того, чтобы вот эти вот все наработки и процессы, которые заложены в этих законах, они носили не разовый характер, и каждый год их нельзя было поменять потом. Ну и, безусловно, непринятие такого важного закона, который уже больше года ожидаем мы, по управлению землями за чертой населенных пунктов. Обговорили й той факт, що районна робоча група затвердила в перспективному плані створення 7 об'єднаних громад. Але на сесії обласної ради був затверджений інший варіант – в ньому громад 6. Таким чином Новобогданівську сільську раду приєднують до Терпінівської, в яку ще входять Променівська та Світлодолинська сільські ради. Своє невдоволення цим фактом висловили голова Мелітопольської районної ради Олександр Мордик та Новобогданівський сільський голова Дмитро Хлистун. По нашому перспективному плану, то, що було розглянуто і прийнято на засіданні нашої робочої групи, це було 7 громад. Тобто область, значить, вопреки рішенню, нашому рішенню, вивісні, готові рішення, прийняли. Ми руководствуємося поки всі двома законами. Перший закон – о добровільному об'єднанні громад, і другий – це постанова Кабміна про формування спроможних громад. Правильно, так? Методики. Ви назовіть із цих двох законів, третього і далі немає. Какой пункт, какую статью закона этих двух нарушает Новобогдановский сельский совет, если мы сформируем Новобогдановскую территориальную громаду? Назовите хоть одну статью, постанову или закона, которую мы нарушим. Вы говорите, это нарушение закона. Статью назовите. Представники регіонального відділення Асоціації міст України пояснили, що внесені зміни передбачені законодавством, бо спроможна об'єднана громада має бути створена шляхом злиття декількох громад. Це требування Кабінету міністрів України були поставлені на определені сроки, для того, щоб в перспективному плані не було білих п'ятен. Понятно, что в Запорожской области есть громады, населенные пункты, которые очень большие, да, это и города районного значения. Но тем не менее, ни один город не оставили одни, да, как одну громаду, кроме городов областного значения. Все они по закону, да, должны будут присоединить еще как минимум одну громаду к себе. Не исключением оказался и Мелитопольский район. Объединение, но и есть объединение. В том его суть, что объединиться несколько громад, две хотя бы громады, вот это объединение. У нас таких
населенных пунктах или сельских рад, как Новобогдановка, вот ваша же Константиновка, у нас есть Кушубум, Балабина, у нас есть те же города областного райцентра, которые, Реков, которые могут быть абсолютно самостоятельной громадой, не нужно никакого объединения. Мы были в Вольнянском, в Михайловке, там какие-то сильные, это. Однако закон не позволяет вы определить, что это объединенная громада. Голова Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Мангул зазначив, що перспективний план передбачає можливість внесення до нього змін. Перспективний план – це не догма, перспективний план – це перспективний план. Якщо є бажання громад, сільсовету об'єднатися в об'єднану громаду, і це буде виходити за рамки перспективного плану, і опит таких обращень показує, то облгосадміністрація, обласні совети тут навстречу таким обращенням. То есть, если это будет объединение громады не по перспективному плану, я думаю, что заперечень, ну я так думаю, как правило, по крайней мере, до этого нет, таких заперечень не будет. А голова райради пояснив, чому в Мелітопольському районі не поспішають втілювати реформи. Моє видение, что основное, значит, сегодня мешает, как я вижу, это мешает о том, что нет уверенности у наших громадах, то, значит, что после объединения будет лучше. Вот нет такой уверенности, понимаете? А принцип объединения или цель объединения, вернее, это улучшение качества получаемых услуг, а в конечном итоге это повышение уровня жизни нашего сельского населения. Також представники регіонального відділення Асоціації міст України наголосили, що при об'єднанні громади отримують фінансове заохочення від держави. На цьому обговорення було завершено.